Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиноку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. Сьогодні, 12 липня, своє професійне свято відзначають українські фотографи. Які особливості та складнощі бувають в цій професії, дізнавалася Світлана Кльосова. Зараз ставимо гарнанішки. Волосся ми вбираємо з обличчя, нам потрібно відкрите обличчя. І квіточки трохи нижче декольте, так, зумничка, все вірно, але я все ж таки тобі допоможу. Ми допомагаємо моделі, тому що їм не видно насправді, як вони виглядають. З правої сторони. Да, відкриваємо лицо. Лицо повинно бути відкритим. Повертається. І от певно, якщо... Євгенія більше посміхалася. 27-річна Вікторія Білоусова працює фотографом 2 роки. Спеціалізується на жіночих портретах. Під час знімального процесу спілкується з моделлю та підказує, що робити. Вважає, що фотограф має бути універсальним. Звісно, для багатьох це здається красива картинка, ніби все так легко, але насправді це не так. Фотограф в першу чергу має бути не тільки фотографом, але й фізиком, і більшою мірою психологом. Це, напевно, перший аспект на зйомці, тому що багато зйомок проходять в Русі, коли моделі закомплексовані, коли вперше взагалі фотографуються, або якась репортажна зйомка, і фотограф просто має бути спортсменом, він має бути витриманим. На думку фотографа, успіх зйомки залежить від обох сторін – фотографа та моделі. Це гармонічно, абсолютно. Я знаю на своїй практиці, якщо модель приходить уже з поганим настроєм, тобто вона вже вдома себе накрутила, що нічого не вдасться, що буде невдала фотосесія, невдалі кадри, то, звісно, на допомогу приходжу я. Але мені потрібно мати настрій також, тому я стараюсь завжди перед роботою налагоджувати свій емоційний стан. Тому що я знаю, що якщо я не допоможу моделі, чи сім'ї, чи одній людині, то на 50% зйомка просто вже має провал. Серед фотографів чимало чоловіків. 46-річний Сергій Гусєв знімає все, що його оточує. Тварин та рослин, дітей та дорослих, сім'ї, місто, закоханих. Займається фотографією з 15 років. Мені цікаво витягнути справжню людину, показати, яка вона зсередини. Люди іноді, я їм віддаю фотографії, вони себе не впізнають. Тобто ми звикли бачити себе в дзеркало одними, і коли інший хтось нас фотографує, ми себе не впізнаємо, тому що, скажімо, маска, напевно, на обличчі у всіх якась така. На думку фотографа, обрати локацію для зйомки неважко. У нас в Миколаєві дуже багато місць. Головне – ходити і бачити ці місця. Більшість просто проходять повз них і не звертає увагу. Просто зупинитися, подивитися, не бігти. Тому що життя пролітає і хочеться встигнути щось залишити після себе. Від моделі до фотографа. Юлія Бояріна зрозуміла, що хоче займатися фотографією після власної фотосесії 8 років тому. Вчилася самостійно. Впевнена, що роботи жінок та чоловіків-фотографів значно різняться. Є різниця. Наприклад, я можу відрізнити по фотографіях, хто був фотографом, чоловік чи жінка. А чоловіки, які фотографують жінок, вони їх бачать іншими очима, жінка бачить по-своєму. Бачить по-іншому колір, по-іншому працюю з моделлю. Навіть в процесі зйомки це є якісь такі тонкі відмінності. Мені здається, що з жінкою моделі, жінці зручніше обговорити от ту саму підготовку. Макіяж, жінка зрозуміє більше, ніж чоловіки. Чоловіки нас бачать такими і вони кажуть, ви і так гарні.
Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.